що хотілося б, вчора як не трапилося, вчора попросили виконати одну пісню. Чи як для мене, то вона сьогодні буде актуальна для багатьох. Тому що автор тієї пісні, поляк українського походження, чи українець польського походження, Тимофій Падура, чи Тимош Падура, присвячує вона українським воїнам, які сьогодні борються за незалежність на сході України. Гей, Соколе! Мой Степан, Степан.